Антон Шкробот, 8 років, сіє олійні та злакові культури. Розповідає, причин невдалого врожаю за цей час було багато. Але такі погодні умови, як в цьому році, спостерігає вперше. Дійсно, цей посівний рік є аномальним. Тому як з осені ми почали замічати всі, що аномалії проявляються в тому, що менше опадів, не було взагалі взимку снігу та майже не було морозів. Але в березні місяці морози дуже нашкодили нашим майбутнім врожаям та злаковим озимим культурам, таких як ячмінь та пшениця. Березневі морози, по суті, знищили багато врожаїв, багато злакових. Який буде взагалі прогноз, який буде врожай взагалі, прогноз зараз давати неможливо, тому що ще попереду 2 тижні в запасі у нас є, щоб пішов дощ. Якщо не буде пару тижнів ще дощу, то можливо буде така ситуація, як в Одеській області, де фермера вже на сьогоднішній день пошують злакові озимі культури, тому як немає перспективи виростити зерно. Вони на сьогоднішній день скушують для купування, щоб півцям формулювати взимку. Я думаю, що в цьому році процентів на 70 врожайність може впасти. Із-за тих березневих дощів, за тих березневих морозів та відсутності дощів. Якщо в травні дощ все-таки буде, то це позитивно вплине на врожай олійних культур, говорить аграрій. Соняшник ще може бути в доброму стані, так як їх тільки соняшники почали саджати. І травневі дощики, якщо будуть, то це буде дуже добре. Достатньо було б, щоб пройшов один нормальний такий добовий дощ, і він би виправив би ситуацію. Щоб ґрунт напитався, так як тріщини вже в ґрунті, можна руку просунути. Щоб ці тріщини залилось, щоб корнева система вологу відчула. Про те, що відсутність дощів вплине негативно на врожайність в цьому році, говорить і професор кафедри рослинництва та садово-паркового господарства Михайло Федорчук. На сьогоднішній день відчувається катастрофічна нестача вологи в ґрунті, як посівному, так і метровому шарі. Якщо в метровому шарі налічувалось вологи 150-160 мм вологи, то на сьогоднішній день її налічується менше 90 мм. Світ переживає катастрофічні зміни клімату. Про це, що ми говоримо, постійно говоримо на протязі останніх років, науковці говорять про це, і ми спостерігаємо наших виробничників, те, що на сьогоднішній день треба звертати увагу на технологічні аспекти, перш за все, які здатні для того, щоб можна було економити вологу в грунті, якої у нас буде катастрофічна нехтата. Місце з технологічними аспектами треба підбирати на сьогоднішній день і посухосійці культури. Одною із таких посухосійських культур буде виходить на порядок денний це просо і зернових, щоб забезпечити продовольчу безпеку, і сорго зернове. Сьогодні давати вже врожайність менше порівняно з минулими роками на 20-25%. Зернові культури на 15-18-25%. В цьому році може бути і більше. Це все буде залежати від стану вологи в ґрунті, якщо підуть в ближайші дні, в крайньому випадку неділя, дощ піде, значить ми будемо більш-менш зерно. Якщо дощі не буде, це буде катастрофа. На сьогодні спасає конденсат вологи, який утворюється за рахунок того, що холодні ночі. Провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило каже, в травні дощі мають бути. Наразі в верхньому шарі 10 сантиметрів запас вологи практично нульовий, нижче волога в задовільному стані, недостатньо, але ще нормально. Єдине, що в західних районах нашої області, там стан вологи в ґрунті незадовільний. Розраховуємо, що ці опади, ми розраховуємо з 3 по 5 опади, потім після 8, тобто вся перша декада, десь до 12 числа, час від часу будуть випадати опади. І сумарна їх кількість має забезпечити достатній розвиток рослин.
Директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Піскун телефоном сказала, що поки зарано давати прогнози, яким буде врожай в цьому році. Зараз департамент продовжує збирати інформацію у аграріїв. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.